Вітаю, з вами програма «Скатертина», я її ведуча Тина Овчарук. Давайте разом наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. Ніхто не може сумувати, якщо в нього є повітряна кулька. Недаремно такі кольорові атрибутики щастя супроводжують наші свята, як діток, так і в дорослих. Дуже часто їх пускають у небо, разом з ними свої бажання, або ж декорують святкові зали з урочистих нагод. Перші гумові кульки надувні з'явилися ще в 19 столітті, а сьогодні творити з них чудо – це вже стало справжнім мистецтвом. Кольорові букетики, тваринки, композиції – такий нехитрий спосіб подарувати комусь трішки радості. Творити неймовірні шедеври з кульок вміє Віктор. Привіт! Привіт! Ти нам приніс сьогодні стільки багато барвистих кульок, різнокольорових, різних розмірів і форм. Скажи, будь ласка, ти давно займаєшся таким? Займаюся вже 5 років в такому. Ого, це достатньо довго, ми не сумніваємося, що в тебе хороший досвід, хороші навики. Що зазвичай ти твориш, що в тебе найчастіше замовляють і з яких нагод? Більше це замовляють на дитячі святкування, всякі. Подарунки для наших діточок маленьких. Але в загальному в більшості ще так само святкова сфера в весільному бізнесі, вона так само прикрашається повітряними кульками і так само їм приноситься досить велику радість. Як бачимо, є чимало нагод, де можна використати таке мистецтво, і ми сподіваємося, що сьогодні ми йому навчимося. Неймовірні композиції з кульок сьогодні творитимуть також мої друзі Юлічка і Віталік. Привіт! Привіт! Взагалі, ви таким бавитесь? Пам'ятаєте, маєте, можливо, якісь спогади з дитинства такі яскраві? Любили бавитись кульками? Звичайно. Кульки завжди – це цікаво, яскраво, весело і приємно. Дарували, можливо, чи вам дарували колись таке щось подібне? Не можете згадати? Не згадаю. Ну, це я, ну, в принципі, це асоціюється з дитинством. Це вони кольорові. Приємно згадати, знаєш, так глянути. Тож поринемо разом сьогодні з нашим майстром і нашими друзями, а також нашими телеглядачами трішки у дитинство. Отже, Віктор, основним нашим матеріалом сьогодні будуть кольорові кульки. 9 таких квіточок, по 5 кульок на кожну квіточку. Ого, як багато. Угу. І так само на ці кульки лінколони ми будемо давати квіточки, щоб оформити низ самої цієї вази, цієї композиції. Бачу, матеріалу нам знадобиться чимало. Навіть не уявляю, як ми це все сформулюємо в результаті, але з допомогою Віктора я не сумніваюся, що в нас вийде справжній шедевр. Добренько, тоді що, будемо розбирати кульки? Спочатку ми робитимемо що, букетик чи інші фігурки? Ну, спочатку робити букетик. Всі разом, так? Ну, давайте, розпочнемо. Так, а що це за пристрій такий? Насос. Є електричний насос, є такий. Не знаю, який тут краще буде. Ну, покажи, як ним користуватися, бо я не маю поняття. Просто з тим надувом, так? Ага. Або є електричний, він просто надує. А можете його поставити? А це що? Це електричний насос, так? Ну, такого, мабуть, вдома ніхто не має, крім професіоналів. Я думаю, що краще таким буде. Так, будемо користуватися таким. Колись ми надували просто ротиком. Тепер там. Будемо справжнім пристроєм користуватися. Як це? Я правильно роблю? Надіваємо і просто так. Вжимаю його добре все. Ага, його треба добре закріпити. Тоді ти затримуєш повітря і просто надуваєшся. Ага. Ну, ой! Будемо пробувати. Отже, я надула кульку, це діло не хитре. Що ми далі? Як ми її перев'язуємо? Ну, давай зробимо так от. Я, напевно, що надую ще одну кульку. Давай. І покажу, як їх зв'язати двоє, от якби дві докупи. Угу. Так, як ці виходять з золотої стіни. Ага, яких в нас же є заготовочки. Так, дві. Угу. Ми їх зв'яжемо так, якби по дві, в нас вони всі виходять ще по дві. І потім вже будемо зв'язувати такі четверочки. Давайте, а потім ще спробують наші друзі повторити це все. Значить, в нас є дві цих кульки надутих. Угу. Щоб їх зв'язати, ми їх переплітаємо між собою. Так. Зав'язуємо. Як на гуц? Як на гуц. У нас виходить одна така двієчка. Угу. Щоб продовжити роботу з такими двієчками, ми беремо ще одну таку двієчку. Так. Сплітаємо їх між собою. Угу. Перекручуємо, щоб вони трималися. Одна іншої свічки.
Скільки разів так треба перекрутити, щоб вони не розкрутились? Мені здається, що воно потім розкручується назад, ні? Ні, абсолютно, так? Три рази перекрутити, і вона вже має таку конструкцію. Ага, прекрасно. У нас виходить така четірочка. Так, і це буде що? Такі пелюстки в квітки? Це буде, взагалі, це буде низ самої вази. Звідси ага. У нас підуть стебла. Це буде основа квіточки. Така. Угу. Так. І тут у нас буде оформлення самими квітками, так само тої конструкції цієї вази. Ну що, братись за роботу? Стоп, черзі. Опа. Достатньо, бо воно... Я завжди боялася, що воно трісне. Є, тримаєш, тепер Віталік. Подивіться, щоб був одинаковий розмір цих кульок. Угу. Вирівняйте їх і між собою сплітіть. І спочатку перехрещують, та, а потім роблять вузлик. Опля. О, так. Супер. Більше одну. У нас вже є дві пелюстки. Робимо ще дві, ще та? Ще дві. Давайте. Знову перша. Все так. Тримай. Отже, знову перекручуємо, так? Перекручуємо. Так. Плотніше одна до другої. Мужчина допомагає, а як же таке має бути? Все? І все, готово. А з них двох скручити одну таку чотирочку. Така цікава форма. О! Так, правна рука майстра все поправила. Маємо. Тепер робимо ще серцевинку, щоб це була квіточка. Угу. І вплітаємо в серединку цієї чотирочки. І знову ж таки, вузличок наш перекручуємо. Просто перекручуємо навколо кульок, і вона фіксується і вже тримається за рахунок конструкції самої квіточки. Тепер нам потрібно буде стебло, щоб його прицепити до квіточки і до низу вази. Зав'язуємо. Так само прикручуємо його до самої квіточки. Маємо квіточку. Ой, вже маємо одну квіточку. Але для букету нам таких треба багато. Ми не любимо дівчата, коли дарують по одній трояндочці там, та? Любимо великі букети. І тому будемо робити таких багато. Тепер ми будемо приступати до общого навчання наших гостей. У нас сьогодні дуже багато матеріалів, дуже об'ємних, так? Ну що, будемо робити кожен по букету? Так. Я боюся, що воно в мене в руках трісне. Таке можливо? Можливо. Можливо? Ну, тільки помогти. Сідаємо. Так, перекручуємо кілька разів. Ну, між другою. Так. Кілька разів? Все так само. І все так само. Ага, кожну. Так. Кожну наче в серединку запихаємо. Я зрозуміла. Люди, як вас справи? Не получається. Як не получається? Справляємося. О, Віталік, бачиш, вміє вже. Віталік молодець. Віталік ще нас навчить чогось, так? Я не можу їх зібрати. Просто більше. Хвостики. Ага. Більше і не видно, що там крутиться. Так, у нас є основи. Основа є. Так. Тепер у нас є кульки в різних кольорах. Наші вазочки будуть різних кольорів, кожного окремого кольору. Який ніжний колір гарний. Персиковий. Може, поміняємося просто? Так. Ну, давай. О, цей теж мені личитиме. Отже, робимо знову маленьку четвірочку. Ага, а серединку? Серединку ми вставляємо, беремо кульку. Так. Серединку протягуємо між кульками. Ага. Ага, і той хвостичок теж перекручуємо. Навколо інших цих кульок з квіточки. Давайте, давайте, пробуємо. Ай, в мене випадає. Друзі, ви що там? Ліпим. Ліпите? Перші квіточки в нас є, основа в нас є. Скільки взагалі таких пелюсточок нам треба? На кожну вазочку у нас буде йти 9 таких квіточок. Угу. Щоб вони зараз нам не заважали, ми їх наразі відставимо сторону. Так. І приступимо до монтажу отаких стебел до загальної конструкції. Угу. Коли ми їх змонтуємо, ми вже будемо починати примонтовувати до них сюди квіточки, і вже у нас буде поступово складатися така вже своєрідна конструкція готового букету. Ми вже наразі будемо продовжувати
монтаж самої вази. Багато кульок, хочеться аж на них міг їх пригнути, але так, поки що ми їх відставляємо в бік. Залишаємо тільки наші основи. Так, тепер беремо собі постебельцю. Ой, їх так багато. Ого, постебельцю. Мені ж хочеться з них крутити, так як колись, пам'ятаєте, в цирку клоуни крутили різні фігурки з одного такого довгого шаріка. Значить, у нас є отакі стебельця. Так. Вони мають з двох сторін кінчики. Для того, щоб їх зафіксувати, нам треба ці кінчики так само між собою зв'язати. Не там, де вузлик, а там, де інший кінчик, так? З іншого. Там, де вузлик. Там, де вузлик. Там, де вузлик. Ми їх зв'язуємо. Добре. І у нас виходить знову ж така двієчка. Так. У мене гудз є, друзі. Так, є. Беремо дві такі конструкції і переплітаємо їх між собою. Ага, тобто знову має бути чотири шари. Знову має бути чотири кульки. Переплітаємо між собою. Ой, я вам скажу, що мало є квітів таких розмірів реальних. Тому це чудова заміна, велика пафосна квіточка виходить. Все, зробили. Отже, ми маємо четвірку. Нам треба ще одну четвірку? Так, в нас виходить. Ой, як букеток з 9 квіток. Ага. Нам треба таких 9 стебел, щоб було складені в одній конструкції. Ого, у нас ще поки що є тільки 4. Так, робимо наступні стебельця за таким принципом. Тобто це є повноцінна основа для нашого букету, для наших 9 квітів, так? Ой, ой-ой-ой. Багато. Щоб її зафіксувати в конструкцію, ми її ділимо на дві половинки. Нам було зручніше. 5 і 4, так? От кількості. І просовуємо їх між кульками. Просовуємо. У нас вийшла така конструкція з двох сторін. Так. Тепер ми її перетягуємо на одну сторону. Ого, нам треба на тому вставати. Ага, всі стебельця би були там. У нас всі стебельця виходять. Над нашою основою. Так. Діли кульки на половину. Пропахай їх між. Кульками інструкцію самої варки. Все, так? О. Вона виглядає як якийсь восьминіг, дев'ятиніг. Я вам скажу, для цього потрібно застосовувати і чималу фізичну силу. Є! Заплуталися в кульках. Це точно. Таких великих матеріалів в програмі «Скатертина» ще не було ніколи. Я себе почуваю рибкою серед коралів або десь в джунглях. Що ми робимо далі, Вікторе? Просто зафіксувати наші стебла. Так. Нам потрібно ще один шар для моделювання. Ага. І ми його ось так стягуємо. І фіксуємо загальну конструкцію. Тепер ми можемо собі підняти на потрібний нам рівень, щоб вони не настільки розліталися в сторони і не заважали нам проводити далі монтаж даної вазочки. Аби трималися форми, так? Ми вже маємо 4 основи, 4 стебла, але тепер найцікавіше – наші квіти. Так, далі ми повертаємося знову до квіточок, які ми відставили. Так, спасибі. І далі ми продовжуємо вже кріпити до верхнього кінчика наших стебельців. Так. Так само просовуючи між кульками і фіксуючи за кульки саме стебло. Пробуватиму зараз чіпляти наші делікатні пелюсточки до основи стебла. Так, так, так. Старатися ще, аби квітка не втратила форми. Не так вже й просто. Одна є, ще всього-навсього 8. Мені здається, що мені змінилася форма моєї квітки. Що робити в такому випадку? То треба дотягнути трошечки сильніше, щоб вона
була більш пружніша. Ага. І краще її зафіксувати на стовбурі. Сильніше, так? Юлічка, ти серед нас трьох, хто випробовує це мистецтво перше, найшвидше впоралась. Тебе буде кольоровий букет, так? Два кольорів. Юлічка молодець. Сама перша. Наші надувні букети вже практично готові. Можливо, вони не пахнуть так красиво, як пахнуть справжні квіти, але виглядають не менш ефектно. Це вже все? Ні, все залишилося долучити декор на самі вазочки. Ага, в нас ще навіть основа буде декорована. Робота є такими квіточками. За таким самим принципом, як ми робили це зі стеблами. Так? Це буде біла основа. Ой! Це буде біла основа. Так. Ой! Так. Добре, що вони не тяжкі. Основа з чотирьох сторін вже готова і оформлена нашими квітами, але я підозрюю, що і це ще не кінець. Так, саме додамо пару шарів для моделювання, для зафіксування стовбура нашої вази. І так само ми можемо ці кульки підняти вище, щоб менше зменшити їх розлогість в сторони. Особливо на вітрі, мабуть, воно буде дуже розлітатися, так? Воно буде зручніше їх для транспортування. Так само можна їх більше зафіксувати, щоб вони більш делікатніше стояли. Зрозуміло. Беремося знов за наші зелені кульки. Юлічка, ти зрозуміла, що ми далі робимо? В тебе вже теж основа готова, так? Так, я чекаю тепер на зелену кульку. От. Один з наших фіксаторів я підніму більш доверху. Що буде, якщо зараз трісне один з зелених шарів? Буде дуже обідно. Юлінька, дається тобі? Тобі Віктор так, допомагає? Так, мені вдається якось. Віталік допомагає. Так, Віталік теж допомагає. Тому і вдається, напевно, скоренько і гарно. Спільними зусиллями на нашій скатертині сьогодні виріс справжній ліс з надувних кульок. Дякуємо нашому майстру. Друзі, вам подобається результат? Дуже подобається. Що будете робити з тими кульками? Я не знаю. Я не проти такі кульки поставити в своїй кімнаті і милуватися доти, доки вони будуть триматися купи і стояти таким гарним букетом. А я подарую мамі. О, як це мило. Але це ще не все. Зараз ми будемо разом з нашим майстром надувати ще одну фігурку. Що це буде? Це буде зайчик. Буде фігурки більш дитячого типу, щоб радувати нашу маленьку малечу. Будемо тішити нашу малечу, дивимося разом з дітками і повторюємо за нами. Що нам знадобиться для нашого зайчика? Для зайчика нам так само потрібна буде така от четвірочка, щоб зробити основу. Ми так само над кольорами довго не думаємо, вони є кольорові будь-які, так? Отже, знову маємо основу. Таку, як ми робили попереднього разу, золотого кольору. Що це буде в нас? Тепер ми робимо типу нашої квіточки. Робимо таку, так якби середину. Ага, тобто... Це буде так якби продовження тіла нашого зайчика. Так, далі. А це його такі ніжки чи як? Чотири? Так, це ніжки. Це чотири ніжки нашого зайчика. Далі ми фіксуємо такою четвірочкою його. Так. Це виходить його животик тут. Ще одну таку кульку. Чіткий зайчик. Ще одну золоту. Може бути різних кольорів, але ми собі обрали такий патріотичний варіант. Мені подобається, вам? Так, тепер у нас є така головка зайчика. Фіксуємо її до такої кульки. Так. Ага, це оранжева шийка і тепер до тулуба. І фіксуємо його до тулуба, так. А можна я вгадаю, ми будемо до основи знов квіточки ліпити? Можемо зробити квіточки, можемо зробити бантики, то вже за бажанням, кому що більше подобається. Квіточки ми вже робили, я хочу бантики. Так, робимо таку квіточку.
Я завжди дивувалася, як воно не тріскає в руках, коли це робить. Ага, це вушка нашого бантика, та, а це? Перекусуємо в ніжки. Так, є. З однієї сторони. І так само всередину ми даємо собі кукульку. Собі вигляд своїх бантиків. Давайте, мої любі, попробуєте зробити по бантику ви теж. Гаразд. Для нашого зайчика. Ну що, ви поробили свої петельки серединками? Тепер можете їх фіксувати, я вам це доручу. О, навіть так. От так. Ого. Ми ставимо зайчика на лапки. Ловіть його там, тримайте. Тримаємо. Так, а ручки будуть? Ручки? Будуть. Як без ручок, зайчик. Наші друзі зафіксують ці бантики. Я не спеціально. Та нічого страшного. Я думаю, навіть професіоналів такі випадки бувають, правда? Звичайно. Основне, що ніхто не постраждав. Крім операторів. Тепер нам залишилося, щоб додати ручки зайчику нашим. Ну, будуть жовті рученьки, добре. Опа! Маємо такого. Все, наш зайчик вже є готовий. Ну що, ми долучилися потрішки кожен. Сподіваюся, наші глядачі повторювали все за нами. І наш зайчик буде жити в нашому лісі. Так. Все, за декілька хвилин, завдяки Віктору, ми сьогодні навчилися робити справжні чуда з надувних кульок. Друзі, ви як? Вам сподобалось? Мені дуже сподобалося це відчуття якоїсь казки, дитинства, емоцій. Ну, взагалі, дуже кольорово, яскраво і надзвичайно цікаво. Да-да, клас, супер. А я разом з Юлією. Я сподіваюся, що наші глядачі теж отримали море позитиву та хороших емоцій, адже щастя у найменших дрібничках, які дарують любов. А особлива подяка креативному простору комуна за теплу та приємну атмосферу сьогодні. А з вами, мої любі, я прощаюся до наступного тижня. Дивіться програму «Скатертина», наповнюйте своє життя яскравими барвами.